Чим обґрунтовує Трамп свої територіальні претензії? Тим, що якщо там не буде не просто присутності, а повноцінного контролю США, то туди зайдуть США, і то туди зайдуть Росія і Китай. Причому ніяких фактичних підтверджень присутності саме на території Гренландії цих країн немає. Так, Росія розширює свій вплив в Арктиці, Китай застосовує м'яку силу, але конкретно про Гренландію мови не йдеться. Фактично, ми увійшли в світ, де геополітичні побоювання виставляються як прийнятна причина для анексії територій.